Клопотання продовжити обвинуваченому термін тримання під вартою подав прокурор Орест Дуць. Горбатюка визнано винним у вчиненні особливо тяжкого злочину, за який йому призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. А тому, з урахуванням характеру і тяжкості покарання, є підстава вважати, що перебуваючи на волі, обвинувачений може переховуватися від суду з метою уникнення даного покарання. Крім того, існує ризик перешкоджання обвинуваченим кримінальному провадженню іншим чином. Інтереси Андрія Горбатюка в суді представляв Петро Череватий. Він просив пом'якшити міру запобіжного заходу для свого підзахисного. Прокурором ризик, який зазначається в його клопотанні, вони зазначаються абсолютно формально. До клопотання не надаються будь-які докази, які б свідчили про існування таких ризиків. Тому вважаю, що такі ризики в кримінальному провадженні відсутні. Прошу суд відмовити задоволення клопотання прокурора та обрати щодо обвинуваченого Горбатюка Андрія Петровича більш м'який запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням його волі. Із засудженим спілкувалися через відеозв'язок. Зараз він відбуває покарання у Другобицькій виправній колонії. Я не розумію, чому я взагалі тут сиджу вже 2,5 роки, за що, якщо там ні одного доказу взагалі проти мене толкового немає. Заслухавши аргументи сторін, суд задовольнив клопотання прокурора. Андрій Горбатюк перебуватиме під вартою до 13 січня 2022 року. Любов Гадумська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.